Яка ціна твого життя, не знаєш. Воно ж як свічка з кожним днем згасає, і юність відпливає в небуття. Кому сьогодні присвятив своє життя? В чиїх воно долонях? Хто володар? Чи серцю ти своєму не зашкодив? І з ким зустрінеш вічність ти колись? Подумай, друже, зараз не барись. Цей світ не може душу обігріти. Зів'януть слави і багатства квіти. Але є щастя інше, неземне. Воно пройде крізь бурі і не мене. Воно дається Богом для людини. Воно не наче дорога перлина, яку б ніколи ти б не зміг купити. Але за неї встиг хтось заплатити. Хтось шов з любов'ю, щирою любов'ю. О, він платив, платив своєю кров'ю. Там на Голгофі звершилась жертва. Христос за тебе вирішив померти. Руками Всесвіт прагнув обійняти. Він не просив у Господа розплати. Я їх люблю, лунало все тихіше. Скажи, чи міг хтось заплатити більше? Сьогодні Бог схиляє низько небо. Здобути щастя, друже мій, для тебе. Тобі потрібно тільки його взяти і в Божі руки серце передати. Не поспішай відкинути спасіння. Візьми із рук Отця благословіння. Життя без Бога цінностей немає, а Він сьогодні ще тебе чекає. Чи знаєш ти ціну прожитих років? Не поспішай роби даремних кроків. Ти куплений так дорого, любов'ю, за тебе заплатив Спаситель кров'ю. Амінь.